Роки йдуть, а повітря погано становиться. Дніпрянка Вероніка живе у місті все своє життя. Запевняє, повітря з роками стає все гірше. Дівчина каже, за містом їй краще дихається. Я чувствую себе в центрі міста дуже погано. Повітря дуже погане, екологія. За містом, там, в лісі або за городом набагато краще. На мою думку, повітря – це саме найголовніше. Ось, за ним треба берегти, оце вихлопні гази від машин. Ми цим дихаємо, потім люди хворіють. Дніпро очолив рейтинг із 35 міст і став першим із найбруднішим повітрям. Такі результати місцеві екологи опублікували у своїх соцмережах. Зібрали дані за 2023-й завдяки інформації від гідрометцентру. Вони беруть заміри якості повітря кожного дня зі своїх станцій спостереження, зробили вибірку, тобто змогли це все зібрати одним файлом і опублікували на порталі відкритих даних. Ми, оскільки ми агрегуємо усі екологічні дані, відкриті дані в Україні, ми так само агрегували їхні дані. Що ж дніпряни думають стосовно якості повітря? Зараз дізнаємося. У мене смуток, звісно, але я не розумію, і підприємства наче менш вже працюють. Чому таке? Дуже сумно, дуже, бо і нерви, і війна, і дихати нема чим. Менше треба воду і воздуху пускати всякої нечисті. Що саме шкодить повітрю, запитуємо в еколога. Якщо ми кажемо про Дніпро, то безумовно, що головними в нас залишається промисловість, важка промисловість, ну, енергетика. До цього є також певну... чим далі, тим більшу частку забезпечують транспорт. А ще, наголошує еколог, шкодять ворожі ракети та спалювання сухої рослинності. Та еколог скептично ставиться до того, що саме Дніпро очолює рейтинг. Каже, результати отримували з певних станцій. І якість повітря регулює моніторинг за міжнародними нормами. Значна частина речовин, яка має вимірюватися за тим же законодавством і українським, і європейським, вона не береться до уваги вимірюваннями гідрометслужби. Саме тому казати про повну картину забруднення і впливу на здоров'я ми не можемо. Окрім Дніпра, до рейтингу увійшло і Кам'янське. Воно на другому місці. Фахівці зазначають, ми обійшли столицю, де найбільше транспорту, та Херсон із Краматорськом, де найбільше обстрілів. Наталія Богиня, Вікторія Горохова, Ілля Кононов, ОПНюз, телеканал «Відкритий».